И ее основные фишки – это в первую очередь использование линейки Novage самостоятельно. Кроме всего прочего, все друзья и знакомые Светланы тоже используют эту линейку, и она не упускает ни одной возможности, чтобы провести сессию Novage в любом удобном месте. Также у Светланы есть собственный офис, который не простаивает, и в нем всегда проходят сессии Novage. Я думаю, что вам уже всем интересно услышать, как же именно Светлана проводит свои сессии и как она достигла победы в данном конкурсе. Светлана, мы с огромным удовольствием приглашаем вас. Подключайтесь, пожалуйста. В комнате же Олечка період конкурсу 11%, і продано в мене всього-навсього 13 наборів. Можливо, це мало, а можливо, це і багато, але ми з командою працювали над цим. З цих наборів, з цих 13 наборів, так, продано було і жіночі, і також чоловічі. Скажу одразу, я цікавилася чоловічим набором, і одразу його замовили чоловікові. Дуже довольний залишився. Спочатку говорив мені, що мені не потрібно, тому що в мене зморшків немає, так? Але я говорю, що в цьому возрасті повинні чоловіки теж користуватися. Я підбила його на це і, ну, в принципі, користується, дуже задоволений. Після того, коли я розповіла своїй кумі, вона також замовила у подарунок своєму чоловікові, так? Значить, в період конкурсу так продано 13 наборів. Далі. По слайдику. А що мені найбільше подобається у роботі з серією Novage? А так як ви бачите, я написала, мені подобається, тому що це вже шведський продукт. Друге, це протестований продукт, так? Це я вже переконалася, це я все бачила у Швеції. Далі, це якісний продукт, він дає швидкий і видимий результат. Це дійсно так, всі клієнти, всі люди, які приходять до мене за цими продуктами, одразу бачать результат. Можливо, комусь на обличчі, як я говорю, зморшки одразу так зникають. Комусь треба попрацювати більше часу, так, можливо, там півроку, рік, щоб це було замітно. В кожного лице індивідуальне, кожна людина індивідуальна, так і, ну, і шкіра теж. Тому результат, цікаво працювати з цим продуктом, з корисним продуктом. Продукт збирає в аудиторію людей, які стають не тільки клієнтами, як я вже написала, користувачами, а й компанією Oriflame. Скажу одразу вам, сьогодні також в мене є замовлення, один набір, це теж з Хмельницької області дівчина, і також плюс моя напарниця в нашому салоні теж протестувала цей продукт і ближчим часом, можливо, до Нового року, теж хоче замовити його. Далі, особливо, що мені подобається, що працюючи з цим продуктом, так, з цієї серії Novage, ми отримуємо лояльних клієнтів, так, які повторно замовляють ці продукти і набори. Тобто, якщо людина покористувалася один раз, вона зрозуміла, що дійсно підійшов їй цей набір, так, тоді без проблем одразу замовляє повторно. Є дівчата, люди, чи старші жінки, які дозамовляють обично завжди, говорять, що закінчується в них скоріше сиворотка, ну, можливо, трішки неправильно користуються, так? Завжди, що потрібно користуватися одночасно всіма продуктами і щоб одночасно вони всі закінчувались. Не можна, теж перший раз, коли я купувала, теж таке траплялося. Ну, я проговорюю людям, що якщо вдруг щось скоріше закінчується, тоді просто докуповуємо той, який продукт, який закінчився, так? Ось ви бачите фото, постійно ми проводимо якісь в різних закладах, проводимо ось такі сесії. Далі, мої дії в роботі. Ой, вибачте, перегорнула слайдик. Мої
і якою серією. Користуюся я екологеном 30+. Раніше, коли я тільки прийшла в компанію, я користувалася 25+. Так, це в нас True Perfection. Зараз я користуюсь екологеном. Більше мені чомусь до вподоби ця лінійка. І навіть тим дівчатам, яким зараз 28-29, я одразу пропоную цю лінійку, одразу екологен. Далі, що я роблю? Друге, це я запрошую додому. Раніше це було так, до поїздки в Швецію, я запрошувала людей додому. Зараз ми відкрили салон, б'юті-салон, і тепер я запрошую людей на офіс. Протестувати продукт індивідуально. Тобто, працюю з серією 25+, і 30+. Значить, 25+, в мене залишився моя серія, так, я ним проводжу людям тестування, так. І також екологеном тим, яким я користуюся, теж ми його тестуємо. Інші всі серії я замовляю окремо, а я замовляю пробнички для тестування. Всі ми знаємо, так, в каталогах нас є 50+, 40+, я їх замовляю і потім просто людям їх або дарую, або люди його замовляють, і так ми тестуємо кожному по роках, так. Третє, що я роблю, це також я пропоную свою, це я вже проговорила, серію 30+. Протестувати, даю продукти додому теж клієнтам. Я знаю, що такі, так само робила Оля Шаєвська, так само працюю я. Я знаю, що це дає результати, коли я людині дала додому, людина собі вільно попробувала, я говорю на 3-4 дні, і людина може, має право собі спробувати, так, і одразу на 4-5 день вона мені може сказати, що дійсно їй там підійшло або не підійшло. Ну, рідко, коли таке буває, коли продукт не підійшов. Зовсім рідко, це бувало серед 100 чоловік, можливо, хтось двоє. Четверте, це ми тестуємо продукти по запрошенню, так, домовляємось де і коли. Це не обов'язково, що це може бути в мене на офісі, в нашому салоні, ми домовляємося, де ми можемо зустрітися, це будь-який заклад може бути, так, і на яку годину. П'ятий метод, це метод номер один, це я викладаю в інтернеті оголошення про тестування новеч, тобто у офісі, так як вже ми відкриті, запрошую людей вже сюди, в нашому б'юті-салоні, як я написала, і записую кількість чоловік. Тобто на тиждень це я проводжу дві такі сесії, запрошую людей, по записі, можливо, це може бути двоє або троє чоловік. І крім того, як я теж написала, користуються з новеч, це мої рідні, близькі, батьки і знайомі. В компанії в січні, це, як я прийшла, так, зареєструвалася, це вже буде в січні 2 роки. І з перших моментів, коли я прийшла 18-му році, я одразу спробувала одразу лінійку новеч, я одразу була задоволена, як я вже проговорювала, це тоді була лінійка True Perfection, так, і після того була всім рекомендувати, ну, на той час ще не було екологена, так, було 35+, тоді ця лінійка, і від того почала дуже всім до вподоби, і завжди тепер після закінчення цих продуктів, так, вони одразу замовляють знову і знову. А далі тут що я хочу вам показати на картинках, це наша лабораторія, да, дослідження шкіри обличчя, де ми були в Швеції. Олечка теж вже показувала фотографії. Надюша Дроздова теж розповідала, як взагалі, що складаються наші сиворотки, кремчики, да, що туди входить, і соборові клітини, як їх вирощують, в яких таких, як я говорю, парничках їх держать, так, це дуже було цікаво. В цій лабораторії знаходиться там пару таких кімнат, да, можна так сказати, кімнат, там окремо, де тестують, іменно окремо там, де вирощують їх, це дуже було цікаво. Цікаво, ну, перший раз, так, і тепер вже можна, вже знаю про продукт більше, і можу більше розповісти взагалі, як все пройшло, так. В інтернеті я почала викладати для себе і в загальному. Далі також фото, тут нам теж тестували, досліджували шкіру, да, нашого обличчя. Дуже мені сподобалось ось туди в області біля глазок, де в нас є гусячі лапки, як ми про це говоримо. І ось так ось на щічках дуже мені сподобалось.
дивилася, що пори в мене взагалі не забруднені, ну так як нам мені сказали, так. Далі пігментації в мене немає, немає в мене прищічків. Вона, звичайно, запиталася, чи я користуюсь Nuvechi. Я відповіла, що так, тому що це видно результат. Дуже мені сподобалось мій вік, так, і моя шкіра, як вона виглядає зараз. Тобто до Швеції я ніколи не робила таких дослідів, ніхто мені цього не робив. І скажу зразу, що це дуже круто, це дуже класно і мені дуже сподобалось. А з боку на фото ви також можете побачити Ален Мавон, так, директор Інституту дослідження шкіри. Ось теж познайомились, пофотографувалися, взяли автографи. Так, переключаю слайдик. Щось не грузиться. Є. І ось така ще в мене фоточка. Один із методів, який я взяла до уваги в свою роботу. Коли в нас були такі конференції, так, після того, як ми дослідили свою шкіру обличчя, були лідери з інших країн, Казахстан, так, Молдова, Росія. І мені дуже сподобалося, як одна з лідерів, директор, розповіла, як вона працює взагалі з цією лінійкою. Так? І мені дуже подобається цей метод, і тому я буду його використовувати також. Перше, це те, що вона розповідала, це курс повного оновлення шкіри. Значить, пропонується серія за віком людини. До прикладу, я взяла, вона проварила це 5+. Повний курс 12 тижнів. Тобто їй лічить. Перше, це вона запропонувала 50+, це в нас Time Restore, так, серія. Жінка пройшла весь курс. Після того, під пунктиком 3, вона пройшла повторну консультацію, також зробили фото до і після, протестували Skin Expert, зробили тест, так, подивилися взагалі на обличчя. Після того, що вони роблять, під пунктиком 4, далі вони пропонують пройти курс, це підтяжка овалу обличчя, підвищення пружності шкіри. Тобто пропонують серію 40+, це в нас набір Ultimate Lift, так? Також жінка користується, це 12 цим продуктом. Далі знову приходить, так, на консультацію, проводять фото до і після, дивляться на шкіру, що змінилося. Ось, після того вони знову роблять тестування, це що я вам вже проговорила, і пропонують серію 30+, тобто екологен, так? Лідер розповідала нам, що жінка була задоволена своїми результатами обличчя шкіри обличчя, вибачте, і після того, коли вона спробувала то зменшення зморшок, так, і розладження шкіри, вона дуже була задоволена. Категорію Nuvechi. І я впевнена насправді, що Світлана Олександрук не просто так, така гарна шкіра, яку відмітили співробітники центру дослідницького, і побачили, що шкіра дійсно в гарному якісному стані і не має тих всіх негативних наслідків, які перерахувала Світлана. А все це завдяки тому, що Світлана є 100% споживачем лінійки Nuvechi. Я також хочу подякувати їй за інформацію з приводу тих фішок, які Світлана бере щоденно в свою роботу. Я думаю, що проводження сесії Nuvechi – це дуже гарний показник. Але ви пам'ятаєте, що на початку Світлана сказала, що я мала всього-навсього 13 наборів Nuvechi. Багато це чимало, відповідно, дивіться самі. Але я хочу вам сказати, що при цьому всьому у Світлани досить висока сама доля категорії Nuvechi. Тобто переважна більшість продуктів, які купляють саме в її структурі, це окремі продукти, а не разом вся серія. Перевага, звичайно, всієї серії, вона набагато вища, тому що ефект буде в 7 разів сильніший. А я думаю, що саме це те, за що всі ми з вами боремося, за що готові витрачати кошти. А я з великим задоволенням хочу перейти до наступного.